як записатись на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку. Подати заяву на ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку можна одним із зручних способів – через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом заповнення відповідного електронного бланка або за допомогою засобів телефонного зв'язку через контакт-центр Пенсійного фонду України. Щоб записатись на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку через веб-портал Пенсійного фонду України, необхідно виконати наступні кроки. Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У верхній частині екрану оберіть вкладку «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». У формі, що з'явиться на екрані, заповніть всі поля, позначені зірочкою. Виконайте зазначені на екрані вказівки. Заповніть особисті дані, дані документа, що посвідчує особу. Вкажіть адресу електронної пошти та номер телефону для отримання зворотного контакту від фахівців Пенсійного фонду. З випадаючого списку оберіть спосіб проведення відеоідентифікації через один із запропонованих додатків – Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom. За потреби вкажіть вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації. Перекладач жестової мови, фізичний супровід персонального асистента або помічника тощо. Дайте згоду на передачу даних та натисніть «Подати заяву». До заяви можуть бути додані у вигляді прикріплених файлів ідентифікаційні документи, паспорт, пенсійне посвідчення, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, свідоцтво про народження, трудова книжка тощо. Зверніть увагу, в інтересах малолітніх або неповнолітніх осіб, недієздатних осіб, осіб, дієздатність яких обмежено, заяви подаються батьками, усиновлювачами, батьками-вихователями, прийомними батьками, патронатними вихователями, опікунами, піклувальниками. Щоб подати заяву за допомогою засобів телефонного зв'язку, потрібно виконати такі дії. Зателефонуйте на один із номерів контакт-центру Пенсійного фонду України 0800 503 753 044 281 08 70 044 281 08 71. Після з'єднання дотримуйтесь озвучених вказівок. Із переліку запропонованих питань оберіть «Питання щодо виплати пенсій та ідентифікації» та натисніть цифру 3 на клавіатурі телефону. Надайте оператору відповіді на запитання для заповнення заяви на ідентифікацію, в тому числі адресу електронної пошти та номер телефону для отримання зворотного контакту від фахівців Пенсійного фонду. Після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку будь-яким із зазначених способів, з вами зв'яжеться уповноважений працівник органу Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Зверніть увагу, відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви, звернення. Дякуємо, що користуєтесь сервісами Пенсійного фонду України онлайн.